Нові правила. Телерадіокомпанія НТК запускає новий проєкт. Щотижня ведуча Ольга Герджук разом із гостями студії обговорюватимуть різні соціальні теми та виклики, які зараз хвилюють українців. Перший випуск проєкту присвячений мобілізації. На знімальному майданчику побували наші журналісти. Вітаю! В ефірі програма «Нові правила» і я її ведуча Ольга Гериджук. Війна змінила нас і змінила нашу країну. Зараз всім нам доводиться жити в нових умовах, за новими правилами. Про це нова програма, яка вже скоро виходитиме в ефір на телеканалі НТК та Радіо Сяйво. Це, власне, проєкт про те, як змінили життя українців, зокрема і прикарпатців, і коломиян після повномасштабного вторгнення Росії з 24 лютого. Тут ми говоритимемо про найрізноманітніші теми, від вручення повісток і до того, чи доречно святкувати весілля під час війни. Нові правила – соціально-пізнавальний проєкт. Його реалізація стала можливою завдяки підтримці Національної асоціації «Медіа», зазначає головна редакторка ТРК «НТК» Тамара Приходько. Проект «Нові правила» є авторським продуктом лабораторії форматів Незалежної асоціації медіа. Це означає, що робить його не лише телеканал НТК, а й багато інших регіональних телерадіостанцій України. Проект, як розповідала ведуча, про те, як живе Україна за новими правилами, але з призмою, власне, через коломийські реалії. Формат шоу передбачає запис у студії за участі ведучої та двох експертів, які ділитимуться своїм баченням проблеми та всі разом шукатимуть шляхи її вирішення. Також у програмі будуть презентовані результати вуличного та інтернет-опитувань, зроблених напередодні. За потреби редакторська група готуватиме увідні сюжети для кращого розкриття теми чи заздалегідь записуватиме коментарі додаткових експертів. Я сподіваюся, що нашим глядачам буде цікаво і корисно послухати і поради, і рекомендації експертів, і думки пересічних коломиян, а також взяти участь у проєкті, адже кожен має можливість проголосувати в онлайн-голосуванні чи потрапити в якесь вуличне опитування, яке ми також будемо проводити. В нас постійно триватимуть щотижневі опитування на наших сторінках у соцмережах, тому долучайтесь, голосуйте, залишайте коментарі. Також, якщо маєте цікаву тему, ви можете нам її надіслати. Ваш голос обов'язково буде почути. Перший випуск програми «Нові правила» вже готується до ефіру. Його тема – мобілізація. Зокрема, видача повісток в громадських місцях. Наскільки це законно і чи не порушує права громадян. Гості шоу – начальник Коломийського районного центру комплектування та соціальної підтримки, полковник Володимир Шаховець, та незалежна юристка Інна Колесник. Ми запрошуємо, ми нікого не... не забираємо машину, не веземо у військкомат, не відправляємо на зразу одночасно чи в навчальний центр, чи на передову. Повістка, запрошення, прийдіть, ми уточнимо про вас дані. Невиконання, якби ухилення від такого запрошення, так, воно тягне за собою адміністративну відповідальність. Не може бути вручена от на вулиці, будь-де, так, тобто це, розуміємо, умовно запрошення. А от уже виклик на військову службу, так, несення військової служби, повістка, де є чітко написано прізвище, ім'я по батькові, така-то людина повинна з'явитися тоді-то і тоді-то з метою проходження військової служби, вона при вас не може бути заповнена. В рамках проєкту в ефір має вийти 30 програм. Тривалість кожного випуску – близько години. Наші плани ширші, тобто навіть якщо загально така національна участь завершиться, я думаю, що програма триватиме і далі, адже сам формат є дуже цікавим і, я думаю, знайде свій відгук у нашої аудиторії. Прем'єра програми «Нові правила» відбудеться у п'ятницю 28 жовтня о 19:30, відразу після випуску новин.